У Кривому Розі сталася пожежа, внаслідок якої загинув чоловік. Про це повідомляє прес-служба головного управління з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Рятувальники дізнались про пожежу о 15:25. Вогонь виник всередині Палацу культури. Пожежа знищила звукорежисерську апаратуру та меблі на загальній площі 20 квадратних метрів. Менше ніж за півгодини рятувальники локалізували пожежу і ліквідували. На місці події знайшли тіло чоловіка 1954 року народження. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи.